Сьогодні вночі на Давидковецькому перехресті поблизу Хмельницького сталася аварія. Троє осіб загинуло, ще двоє госпіталізовані. Один із них знаходиться у важкому стані. П'ять пасажирів знаходились у салоні вантажної автівки. Про це нам телефоном повідомила прес-секретар головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, водій вантажівки з незрозумілих причин з'їхав з проїзної частини та врізався в фасад недіючого кафе. Вантажний автомобіль з невстановлених поки що причин з'їхав з дороги та врізався на узбіччі в недіюче приміщення кафе. На момент аварії у салоні перебувало п'ятеро людей. Це водій і четверо його пасажирів. Сам водій та ще двоє чоловіків загинули на місці аварії. Двоє чоловіків 90-94 років народження госпіталізовані до обласної лікарні. Через сильний удар пасажирів заблокували у передній частині кузова, каже начальник відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Дмитро Горецький. На пункт зв'язку частини в 23:20 поступив виклик на ДТП. Силами військових, які відтягнули автомобіль, було полегшено роботу, та нами здійснено рятування двох потерпілих, яких було зажито в кабіні автомобіля, та три чоловіка, які були вже загиблими. За словами Інни Глеги, поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди. За фактом аварії відкрите кримінальне провадження. За частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Слідчі продовжують працювати на місці події. Двоє врятованих пасажирів були доставлені до Хмельницької обласної лікарні. На момент зйомки черговий лікар, що приймав травмованих, здав зміну. Інші лікарі коментувати стан госпіталізованих відмовились. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.